Ніч усіх святих або Хеллоуін. Свято, яке прийшло із Заходу, стає дедалі популярнішим в Україні. В ніч з 31 жовтня на 1 листопада, одягнувшись у костюми нечисті, молодь відправляється на вечірки. Несколько лет я оформляю вечеринки на Хеллоуин, то есть я занимаюсь декорациями. И присутствуя на вечеринках в клубах на Хеллоуин, я просто обратил внимание на то, что, ну, так скажем, ни цели, ни, так скажем, какой-то, возможно, громко сказано, духовности в этих вечеринках нету. И мои коллеги, которые педагоги, я тоже педагог, они обращают внимание на то, что ну, это не тот праздник, которому бы они хотели, так скажем, уделять внимание, и чтобы там их дети тоже присутствовали. Тож Владислав Луцяк вирішив негатив перетворити на позитив. Закордонне свято переформатувати в національне. Замість наряджатись у вампірів, зомбі та крюгерів, пропонує одягати костюми персонажів українських етносів, тим самим популяризувати національну культуру і літературу. Так як у нас є великий писатель, Гоголь, Николай, есть произведение Вий. В результате наших таких просто встреч появилось название Хеллоуин. Оно очень схоже с Хеллоуин, и в то же время оно ну, совсем новый формат. То есть привет, Вий, витаю Вий, витаю страх. И если немножко добавить о психологии, то лучше всего страху сказать «Здравствуй, страх» и «Прощай». В рамках ініціативи започаткували і фотоконкурс. Першою моделлю стала Маргарита Луцяк, дружина автора проєкту в образі панночки. Жінка каже, у ньому почувається немов риба в воді, адже всі жінки трішечки відьми. Взагалі-то у мене виходить колдувати, я навіть знаю деякі способи, да. Тому мені це дуже добре виходить. От заколдувала одного мальчишку вже на 12 років, бачите, ніяк не може від мене відстати. Фотографії в образах української нечисті надсилати на конкурс можна до 10 листопада. Підсумки підіб'ють в грудні. Переможцям обіцяють цікаві призи. А після цього новий фотоконкурс до Різдва. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».